Привіт, Україно! Сьогодні у нас відео з давно, такої давненької рубрики на нашому каналі – це подарунки від підписників. В даному відео ми будемо розпаковувати подарунки, які ми отримали від інтернет-магазину МТЗОК, в частності від Рафаеля. Так як ми хоч якось повинні віддячити людям за подарунки, які вони нам надсилають, я декілька слів зараз замовлю за їхній сайт. На даному сайті ви знайдете запчастини до тракторів різних модифікацій. Це МТЗ, ЮМЗ, і список не закінчується, і Т-40, і Т-25. В них є, можна сказати, 99% усіх запчастин. Тобто, навіть ті запчастини, що стосовно МТЗ, ті запчастини, які ви можете не знайти на інших сайтах, це стосується всяких таких там пальчиків, шпонок якихось, дріб'язку такого, який в кабіні, там різні пальчики ці під амортизатори, там навіси на двері, замки, всякі ручки, шпуньки, там саморізи. Тобто у них, можна сказати, можна зібрати трактор з їхнього магазину. У них є все, можна сказати, все є. Ціни на сайті актуальні, наявність на сайті актуальна. Ви замовляєте все через сайт, з вами потім зв'язується менеджер для уточнення замовлення. І так як це наш спільний проєкт, то до кінця січня 2020 року, якщо ви будете замовляти в інтернет-магазині МТЗОК запчастини, неважливо, по суті, на яку суму, при замовленні, при уточненні замовлення, коли вам будуть дзвонити і спитати, куди і як відправляти, що до чого, якщо ви назвете ключове слово промокод «Сільхозпеределкин», тобто назва нашого каналу, ви отримаєте від них наліпку на скло кабіни МТЗ або ЮМЗ. Це вже дивлячись, що вам потрібно, який у вас трактор. Тобто, якщо ви бажаєте такий невеличкий бонус від них отримати, просто кажете промокод «Сільхозпеределкин» при замовленні з менеджером, з розмовою з менеджером, і ви отримаєте даний подарунок. А вже на яку кабіну, ви скажете вже при самому замовленні. Даний магазин також займається і виробництвом деталей. У них є своє виробництво. Вони можуть вам допомогти виробити якусь деталь, яку ви не можете, можливо, всякі випадки бувають, ви не можете знайти деяку деталь, і вони, можливо, вам зможуть допомогти. Якщо у вас є стара деталь, щоб ви там з ними зв'язалися, відправили, вони під замовлення, можливо, зроблять. Я думаю, в принципі, в наш час немає нічого неможливого, але це вже, звісно, ви вже з ними самі будете обговорювати. У них є виробництво капотів, тобто саме своє металеве виробництво, там дуже цікаві найменування у них на сайті можна знайти. Також у них є і свій YouTube-канал, де Рафаель кожного дня викладає огляди з запчастинами, комплектуючими, там, новими якимись поставками, більш детальну порівняльну характеристику робить різних виробників і всього іншого. Посилання на канал, на сайт, на товари я, звісно, заставлю в описі під даним відео. А зараз вже давайте будемо розпаковувати дане діло. Значить, прийшло нам три пакуночки загалом. Ось один такий длинуватий. Ось така ось коробочка. І ось така. Це все з їхнього сайту. Тобто, все, що тут є, зараз ми подивимося, що є, це все взято у них, як подарунок. Зараз ми почнемо. Так. Зараз так. Отже, у нас в даному випадку тут у нас бризговички задні на МТЗ-82 з великою кабіною, я так розумію. Це треба буде замінити, щоб новенькі були. Пахне. Якість, виконання ціленькі, все, напис є, якби подивимося, поставимо, подивимося, що до чого, так. Ага, у них, ось воно. У них на даний момент діє акція для всіх клієнтів. Ось така акція. Тут ось написано, що до чого. При замовленні
від 5000 гривень ви отримуєте чашку їхню фірмову в подарунок. При замовленні від 7500 гривень отримуєте магнітофон. При замовленні, що там у нас далі йде, на 10000 гривень ви отримаєте два фонарі LED. При замовленні 15000 гривень отримаєте, що там, теж фонарі? Теж фонарі LED, два штуки, а ближній, дальній і каталог, а ще й плюс каталог на МТЗ. А при замовленні на 20000 гривень додаткове сидіння, а, для пасажирів, пасажирське сидіння, велику кабіну МТЗ. Ось це отака у них зараз діє акція. За строки я, правда, не скажу, але тим не менш, чому би ні. Це йде мова за одноразове замовлення, тобто не в сумі за декілька замовлень, якщо ви, а от подзвонили і зараз ви замовили на любу із цих сум, і вам буде такий презент від магазину МТЗОК. Ось це воно і акції. Проводяться. Ну, а тут у нас прайси, якби, я думаю, вони ж актуальні, сходяться разом з сайтом, ми не будемо їх переглядати. Всі бажаючі можуть зайти просто на сайт і подивитися це все діло. Так, далі. Давай цю длинненьку, да, відкриємо. Так, це у нас тут, виходить, щітка-двірник на МТЗ-ка. Зараз як ми, ну, доставати не будемо, достанемо вже в другій частині відео, коли будемо її встановлювати. Це на 60 см вона, а, 650 мм, це на МТЗ, бо у нас вже така вона поганенька, треця там погана. Є пропуски, так, і саму велику давайте зараз розкриємо. Так, погнали. Це у нас ну, отражателі, ті, що ставляться, ми думаємо, їх поставимо на візок з жаткою. Поставимо їх. Ну, це вже, я думаю, ми навесні їх будемо ставити. Так, далі у нас це РМ-комплекти на циліндри. Це на сотку, на старий новий зразок, виходить, да? Ну, да, ось все, старий зразок, а то у мене новий було. Це ж два нового зразка, два старого ремкомплекти. У них теж дуже багата кількість ремкомплектів, різні виробники, які хочеш. Це все у них на сайті теж мається. Так, далі, що у нас тут? О, оце шняга нормальна. Це лінивець ж на кермо поставить, це ми на Славутіча поставимо. Даю? Ман, ну, шкода, що тут не Херсонмаш, ну, таке, нічого, зато буде працювати 100%. Залізна, у них теж декілька варіантів є, ну, ми взяли, вибрали собі як подарунок саме залізну, ну, таку надійну, нормальну, щоб нічого з нею не сталося навіть за декілька років. Так, термостати є, це у нас 80-ка, це ми на ЮМ за весною поставимо. Замінимо, у нас на 85 градусів, багатенько, треба 80-ку ставити. Так, реле. Це у нас, ну, звичайні оці розгрузочні релюхи, які ставлять там на ближнє-дальнє світло, ну, як і всюди, оці п'ятиконтактні, щоб розгрузити вимикач. Так. Це у нас ще один ремкомплект на CS75. Так, зараз. Це у нас стопи. На тележку, піджатку теж ми їх плануємо поставити. Тут, по-моєму, ще і лампочки, по-моєму, стоять. Да, і лампочки, по-моєму, стоять. Ну, деякі є, ж продають і без лампочок. Типа лампочка – це віддільно. Отут вже з лампочками. У нас їх два штучки. Ну, я один розпакував, другий не буду розпаковувати, бо це час. Так, що у нас далі? Вимикач, виходить, ну, аварійний вимикач на МТЗ, на аварійку. Так, це у нас прикурювач, ну, ми доставати його не будемо, теж ми встановимо новенький, різні у них варіації є на сайті. Так, і це у нас, що тут? Ага, це у нас вимикач, перемикач поворотів, світла ближнього, дальнього. І сигнал.
новенький замовили, бо у нас на він так працює на сигнал, на світло, а не фіксується положення при поворотах. Отут ось фіксується, тримається, а у нас вже все. Він якби працює, ну треба тримати рукою поворот. Це діло не годиться. Так, що у нас тут? Все. Все залишилось, пуста у нас коробочка. Отже, що можу сказати? Велике дякую магазину МТЗОК за предоставлені нам подарунки. Зараз ми частину з них в другій частині відео ми з них поставимо. Ну, в частності, це от клавішу оцю поставимо, вимикач і двірничок, да? І бризговики. Оце ми, виходить, поставимо прямо зараз в даному відео. А все інше вже там на Славутич не підемо, бо він у нас закритий на складі. Ми поставимо, потім замовимо якесь слово. І бризговички поставимо, і все, да? На МТЗЮК. А, і прикурювач новенький поставимо теж. Так що робимо невеличку паузу. Зараз ми швидко, я думаю, все це встановимо і вже покажемо, як воно буде працювати. От і все. Десь за 15 хвилин приблизно ми поставили все, що потрібно було на свої місця. Замінили старі запчастини на нові від МТЗОК. Ну, давай перевіримо там, ну, сигнал, світло дальній і ближній, щоб працював. От, працює. Ну, це ми перевіряємо вимикач. Давай повороти тепер. Працює інший. О, аварійку дай. О, хай морга. Так, зараз перейдемо до зату. Хоча повороти, я ж кажу, давненько у нас так не працювали, а лампочки, все нормально. Все працює, тепер пластмасовим менше варіантів доколупатися. Значить, по бризговичкам ось така картинка. Поставив нові бризговики, відняв трактору 5 років життя, як то кажуть, помолодшав на 5 років зразу. Нічого складного, просверлили отвори, прикладаючи старий бризговичок і поставили нові. Все нормально, там по розмірах все, нічого не зекономлено, ні по товщині, нічого, повністю можна сказати, як були нові. А старі у нас ось такого вигляду. Вони мають, ну, полопані ось. З краю потріскалися, ну і так, взагалі ось тріщин повно, тобто це ж за 11 років, це ще рідні його, ось такі вони. Так, тепер у нас, давай зараз двірничок спробуємо показати, однією рукою зараз спробую намочити скло, щітку ж теж двірника ж замінили на нову, давай. Так, працює, тре по всій плоскості своїй, як бачите, водичка от зверху стікала, бо у нас вже сантиметрів 15 стара щітка не терла. Ну, стара, по-моєму, а ні, років за 5 міняли тому, по-моєму, да? Щітку, чи я не пам'ятаю, чи міняли, чи ні. Так, це є, давай показати прикурювач тикни, поставили ще шахту ту прикурювача нову, зараз повинна відстрелити. В лоба не прилетить тобі, ні? Держи його, щоб воно не вилетіло швидко. О, є, а ну показуй, що там червоне. Та йолки-палки, на язика попробуй. Давай. Та не мені. А ну включи ще клавішу аварійки, щоб подивитися. Тут, ну, моргає вона чи ні? А, моргає. Та, все пофіншую. Тепер все чітко у нас буде. Стосовно працювання цих всіх поворотиків і всього іншого. Отже, друзі, нагадую вам про нашу сумісну акцію з МТЗОК стосовно кодового слова «Сільхозпеределкін» на отримання наліпки. Ну, я так зрозумів, на скло такої, отакого плану, як наші наліпки, ось отакого плану, там щось і у них продається, і буде вам дано безкоштовно, тільки тому, що ви назвете кодове слово «Сільхозпеределкін». А акція їхня, яку ми, брошурку, яку ми вам показували, теж працює. В принципі, я думаю, на періоді ще довгого часу буде працювати. Дякуємо МТЗОК за предоставлені нам подарунки. Сподіваємося, будуть працювати на відмінно. Ну, думаю, нікуди вони не дінуться. Ну, а вам приємних покупок. Всі посилання в описі.